студії вітання усім, хто зараз з нами. Як підняти дух патріотизму сучасного покоління і яке це має значення в умовах російсько-української війни? Про це піде мова сьогодні. Гості студії – Олександр Варакута, голова Тернопільської обласної організації Всеукраїнського громадського об'єднання «Спілка офіцерів України», полковник запасу, Володимир Мосейко, наказний отаман Тернопільського краєвого КОША, Дмитро Гайдуцький, голова громадської організації «Автомайдан Тернопіль», боєць-доброволець. Насамперед хочу дізнатися, як ви оцінюєте патріотичне виховання сучасної молоді в Україні? Перш за все, я хочу подякувати за те, що це актуальне питання зараз піднімається. Воно дуже-дуже актуальне, тому і на часі. Ще в грудні 2013 року мені ректор сказав: «Олександр Павлович, ти відповідаєш за безпеку. Я читаю в Тернопільському національному педагогічному університеті безпеку життєдіяльності. Кажуть, відповідаєш за студентів? От разом з студентами і на Майдан». І, в принципі, от на Майдані ми, скажімо так, познайомились, коли дезорганізовані були правоохоронні органи, і тоді треба було підтримувати правопорядок на цьому. І після того багато громадських організацій патріотичного такого, це і спілка офіцерів, ветерани війни в Афганістані, ветерани Збройних сил України, козацький рух, безпосередньо діючі такі козацькі організації, об'єдналися для того, щоб, перш за все, не допустити дестабілізації обстановки і підтримувати правопорядок цьому. І з цього, можна сказати, починався і відроджувався патріотичне виховання, яке зараз все більше і більше набуває, як кажуть, актуальності. Бо Збройні сили України, Національна гвардія України потребують поновлення, в тому числі і там, на передовій цього фронту, українсько-російського фронту, яку, на жаль, помилково так дещо політтехнологічно, скажімо так, обізвали АТО. Хоча це війна, і зараз вже все більше і більше експертів схиляються до того, що дійсно треба речі називати своїми іменами. І от я хочу згадати слова Любомира Гузара, який був на надзвичайному з'їзді спілки офіцерів. Коли ми його запитали, це було в січні 2014 року, кажемо: «Отче, ну скажи, чому так от Україна?» Він каже: «Тому що немає у нас цілісних політиків. Говорять одне, думають одне, говорять друге, а роблять третє. Для того, щоб Україна відбулася, нам треба виховати таких політиків, які б були три в одному. Думали, говорили і діяли однаково». Пане Володимире, яка ваша думка? Чи патріотична молодь України? Я хочу сказати, що в 2017 році змінився той ракурс патріотичного виховання. Це завдяки відділу сім'ї і молоді Тернопільської обласної державної адміністрації, там керівник Чорний Ігор Володимирович. Чому? Тому що в нас, ми зробили проект «Козацька Січ 2017», яка спонсорувався тим відділом, ми його успішно провели. І в цьому проєкті мені дуже добре, що приймає багато молоді. Це і Національний конгрес, і «Соколи», і багато інших таких громадських молодіжних організацій. Це дуже добре. І вже на 2018 ми зробили вже не 5, там 6 проєктів, а 7 проєктів. Ми ті проєкти разом реалізуємо з тими молодіжними організаціями. Ну, наша робота заключається не тільки в таких проєктах. Ми їздимо по школах і бачу, що в школах є інтерес до військово-патріотичного виховання. Молоді люди хочуть займатися цим військово-патріотичним вихованням. А чи різниця патріотичне виховання у різних регіонах України?
Ну, я можу сказати одне, що зараз от ми зустрічали такий потяг Трухановська Січ. В цьому потягу їхали козацтво було і з Луганщини, і з Чернігівщини, з Київщини, Одещини. І я бачу, що вони заінтересовані в такому от русі військово-патріотичному вихованні. Ми зараз обмінюємося з ними досвідом. Нас запросили, буде сторіччя Крут в Чернігівській області проходити, нас туди запросили. Ми їх запрошуємо сюди на наші різні заходи. Я дивлюсь, що відроджується в Україні це патріотичне виховання. І додати до цього, ще в 15-му році ми разом з нашим українським козацтвом, добровольцями здійснили такий волонтерсько-інформаційну просвітницьку рейд на схід. Були в Луганській області, безпосередньо нас приймали в Сватово. І дійсно там люди кажуть, нам треба єднатися, нам треба більше от таких от заходів проводити. І от Володя розкаже краще про того хлопчика, який, ну-ка, скажи. Ні, ну, ми, коли їздимо з волонтерською допомогою, ми хочемо купити всі ланки, наприклад, спілкування з людьми, різноманітні концерти, заїжджаємо в дитячі будинки. Тобто цей зв'язок дуже важливий. Ну, мене, я завжди розкажу про свої враження, коли ми заїхали в дитячий будинок, і там хлопчина років 6 підійшов і питає, так дергає, там, я без уваги, але він каже, а ви воюєте? Я кажу, да, воюємо. А мій папа теж воював, у мене ні папи, ні мами. І я тоді зрозумів, що ця щось взяло, здавило прямо в серці, що в сущності та війна, яка нікому не потрібна, бо це є війна, приносить багато горя. Не тільки матерям, родинам, що загибли бійці, але ж тим дітям. В сущності, дитячий будинок – це добре, але материнська, батьківська любов ніхто не замінить. І ми стараємося от пов'язати от там наше, вести наших людей. Ми приймали з Маріуполя людей, дітей, ми з Павлополя приймали на Лановеччині дітей, спілкувались, і в них міняється це все світогляд, вже зовсім інший світогляд в них. Це, думаю, важливо. І далі я би сказав про себе, громадські організації, щоб цей зв'язок збільшувався в нас на Україні. Тоді буде мир і злагода. Ініціатор Луганської просвіти Євген Дзюба, такий «Рабів до раю не пускають», такий проєкт був, і «Купа очима східняків». Він був безпосередньо в нашій області і спілкувався з учасниками визвольних змагань. От, ми їх потім, їхню делегацію Луганської області приймали в педагогічному університеті. От, і такий контакт налагоджується, він дуже-дуже ефективний. Пане Дмитре, як ви думаєте, чи достатньо в нас патріотів, які готові добровільно захищати Україну? Дуже цікаве питання. Коли, якщо порівняти 2014 рік і порівняти 2017 рік, який вже, до речі, завершується, я вам скажу, що патріотів, які захищати зі зброєю в руках Україну, стало трішки менше, ніж було тоді, тому що це був патріотичний дух піднесення. Зараз воно ніби вщухає і не розуміємо, чому так відбувається. Дійсно, говорять правильно, що треба більший наголос зараз робити на молоді. Я також був запрошений неодноразово і в школи, і в інститути, і виступаю перед дітьми, перед учнями, перед студентами, як доброволець, як волонтер з великим досвідом. І говорю, що ми зі своєї сторони зараз, наше покоління, все, що ми можемо, ми зробимо. Будемо землю гризти, ми цю Україну вирвемо з тих лап, в яких вона зараз знаходиться. От, всі розуміють, що є зовнішні вороги, є внутрішні вороги і так далі. Але є плюсова така тенденція. От, ми також їздили неодноразово, перебуваючи на Сході, навіть на війні. Ми відлучалися, деякі моменти були, що ми відлучалися в школи, там, школи Краматорська, в школу Слав'янська їздили наші побратими бойові. Просто в формі з шевронами зі всіми приїжджали, слухали нас діти. І приємно відзначити, що дітям цікаво, діти цікавляться, діти підходять, діти потім після того нас обнімають, дякують. То, ну, ми бачимо тенденцію, що оце покоління, ми зараз, оце наше покоління, воно так пройде потихеньку. Головне правильно вкласти думку. І ми це, якби, завдяки таким людям,
які мене зараз поруч сидять біля мене, і ще мільйони таких людей по Україні, ми якби добилися цього, що слава Богу, що наша молодь зрозуміла, що таке Україна. Тому що коли ми на початках тої революції, ніхто нічого не розумів, ніхто нічого не знав, що відбувається. І це було переломним таким моментом, саме переломним. І от воїни на війні показують, вони приїжджають, вони розповідають, як воно відбувається і так далі. Тому я думаю, що якраз виховання патріотичної молоді, воно зараз в плюсі, в такому дуже-дуже широкому плюсі. Ну, от сама війна, ну, не будемо говорити про погані речі, слава Богу, ми стоїмо, ми вистоїмо. Думаю, що пов'язано з тим, що зараз таке, якби, ніби так зване перемир'я, то із-за того такого нема такого якогось ажіотажу навколо війни. Пане Дмитре, ще одне питання до вас. Скажіть, будь ласка, от як ви оцінюєте таку ситуацію, коли, от, припустимо, ваші ровесники замість того, щоб захищати Україну, виїжджають за кордон для того, щоб вберегти своє життя? От що ви думаєте з цього приводу? Ну, я колись трошки інше на це реагував, звичайно. Я не буду кричати, це зрада і так далі, ні. У кожного своя доля, в кожного своє бачення. І, повірте мені, не всі здатні воювати на війні. Це переконався я, будучи на війні, будучи командиром позиції, бойової, передової позиції. Я побачив, як люди, яких притягнули на війну, як вони не можуть воювати, вони не можуть підвести всю команду повністю. У нас був такий дуже прикрий випадок. І, слава Богу, ми якось вийшли з цієї ситуації. Не можна тягнути людей на війну, якщо він не готовий до тої війни, тому що війна – це страх, війна – це смерть, війна – це потрібно бути концентрованим, це, ну, треба бути готовим до цього, то, що ти навіть побачиш, не просто бути бойовиком, а просто морально бути готовим до цього. От, є люди, які готові до цього, які їдуть, є люди, які там приходять до цієї готовності. Дехто розуміє, що він не готовий. Також ми можемо, спостерігаємо матеріальний стан наших людей. Ви розумієте, що зараз такий матеріальний стан людей, що він мусить їхати за кордон, його винити тяжко. Я тільки можу засудити тих людей, хто їдуть в Росію зараз заробляти. Оце так, оце я їх засуджую. Решту я судити не можу, ну, Бог розсудить. На даний момент, я кажу, ну, є така от тенденція, що, ну, виїжджають люди, ну, значить, так потрібно їм, що ми їм можемо зробити. Ніхто ж нікого тягнути силою нікуди не буде. Пане Олександре, що ви хотіли додати? До речі, це один із аспектів, і я хотів би, Дмитро мені підказав в цьому плані, от приклад сидить нашого офіцера, це син офіцера, члена спілки офіцерів України Романа Гайдуцького. Це говорить про те, що в родині виховується початок того виховання патріотизму. А потім уже дійсно це одна із проблем, що сім'ї зараз батьків немає, бабця там доглядає за дітьми. Діти отако, як кажуть, не мають такого традиційного сімейного патріотичного виховання. От в цьому контексті я б хотів, щоб більш частіше були такі зустрічі, і в тому числі в родинному колі, от по старше покоління залучати до цього виховання. І цим ми займаємося в університеті. До речі, ми постійно, і Дмитро у нас тут буквально 2 тижні тому був у нашому університеті, бо війни виграють не генерали, війни виграють шкільні вчителі, парафіальні священники, сказав Отто фон Бісмарк. Тобто до цього треба готувати. І наш університет, до речі, вже має можливість таку отримати, ну, дати можливість отримати подвійний диплом. Ми заключили з Академією сухопутних військ Збройних сил України угоду. І з другого курсу студенти нашого університету мають можливість отримати військове звання, первинне військове звання молодший лейтенант, і потім поповнювати армію лави нашої служби безпеки, Національної гвардії, Збройних сил України і так далі. Там потрібні і перекладачі, там потрібні і журналісти, і другі, те, що готують наш гуманітарний педагогічний університет. От. Крім того, буквально недавно ми провели, відновлюємо зараз тир, який був збудований ще на початку, коли був педагогічний інститут. От. Завдяки обласній державній адміністрації, підтримки обласної адміністрації, ми зараз відновлюємо цей стрілецький тир, де буде такий осередок патріотичного виховання. Як ви можете охарактеризувати теперішній стан російсько-української війни, враховуючи інформаційну складову, а також реальні бойові дії?
Це питання дуже складне. Ну, в контексті того, що ми вже перемогли, наша нація єднається, і, власне, дехто каже, треба подякувати Путіну, що так об'єднав українців. От в цьому плані дійсно зараз потрібно, щоб всі наші політичні сили припинили ці чвари різноманітні, які, застосовуючи політтехнології, нас, як кажуть, розводять постійно, якийсь негатив нам дається в цьому плані. От той не такий, одні сварки. В цей час Путін потирає руки, дивіться, як вони там. Зараз Путін поміняв тактику. Він діє, оця от пауза, так звана пауза, вона в якійсь мірі і на користь, і є негативні аспекти, коли люди розслабляються в цьому плані. Тому дійсно інформаційне забезпечення, інформаційна складова війни, вона повинна бути набагато більше. Наші теле, не говорячи, і та в тому числі, і, на жаль, і наше телебачення потребує дуже змін в цьому плані, що більше треба давати можливість людям висловлюватись і, власне, давати правдиву інформацію, а не ту фейкову, яка подається і через наші засоби масової інформації, і особливо через інтернет. Ця інформація повинна бути цілеспрямована і системна праця всіх державних органів. Українців цікавить, чого не вистачає нам для перемоги, для того, щоб завершилися оце все, бойові дії, зокрема. Ти розкажеш більше. Я хочу одне зауваження сказати. Поляки, коли я був на конференції міжнародної в Києві, і ще було в 2014 році, ми казали, те, що ви зараз от проходите, ми це пройшли 20 років по тому. У них чітка є взаємодія і довіра, це головне, довіра до всіх силових органів, до Збройних сил України, до Служби безпеки, до Національної гвардії, до Національної поліції, до прикордонної служби, до всіх силових органів у них є довіра і повага, що якщо людина там, значить це людина відповідно дбає про державницькі інтереси. От таким чином нам треба зараз... Я думаю, для того, щоб українці нарешті перемогли, треба, щоб в українському парламенті, в країні Україна, були українці в політиці. Тому що є вже такий анекдот ходить, що чому парламент Канади більше дбає про Україну? А відповідь тому, що в парламенті Канади більше українців, ніж в українському. От. Це смішно, але це так і є, тому що в нас до влади приходять як не жиди, то москалі, то ще хтось. І це велика біда. І от зараз, що ми бачимо, роздирається знову Україна, знову якісь там політичні чвари. В них вибори на носі. Їм чесно єдно, що там відбувається зараз на фронті, розумієте? Дійсно, йде війна. І хто би там що не говорив, гинуть хлопці, гинуть молоді хлопці, гинуть з криком «Слава Україні» на устах, вони кладуть своє життя за то, щоб не то, щоб зараз відбувалося під Верховною Радою. Я нікого судити не хочу, я не стою ні на одній стороні політичної ніякої партії. Але я вважаю, що це ганьба для України. І оце їхнє от ходіння від одної політичної сили, ходіння від другої політичної сили. Ті з прапорами виходять червоно-чорними на якісь мітинги, пікети і так далі за підтримку свого кандидата. Яке ви маєте право взагалі піднімати червоно-чорний прапор над політичною структурою, з політичною мотивацією? Ми з цими прапорами з зброєю в руках стоїмо, а вони виходять на майдани. Тому це гра, це шоу, це вони вкладають гроші, тому що політична сила наживається на чому. Поки не буде подолання корупції, поки не будуть змінені суди, поки до влади не прийдуть патріоти, які зараз сидять в окопах, нічого в цій державі не зміниться. Ми будемо боротися за це. І, можливо, зараз, може, не на часі, тому що багато хто каже, кликали мене також до Києва на Майдан, кажу, хлопці, в мене війна одна, я знаю, де ворог, я воюю, я ніколи не складу зброю, поки я буду знати, що звідти з тої сторони стоять зброя, зброю в руках і хочуть завоювати Україну.
А на тезах цього всього є загроза дійсно роздерти зараз Україну отак-от на шматочки. А потім скажуть, я не я і держава не моя. Кожного купа грошей, він зараз ці всі гроші в офшори поводив, втік собі за кордон, один, і другий, і третій. Я спілкувався, в мене були на позиції і хлопці з Грузії, грузини, і росіяни з нами воюють в добровольчих рядах, і білоруси, і чеченці. На нашому боці. На нашому боці. Справжні чеченці, справжні грузини, справжні росіяни, не москалі. Угу. От, бо я кажу, я не раз з тими хлопцями з Росії кажу, я з вами в розвідку піду, бо тому що ви не москалики. От, і я багато чув і позитивного там, і якщо ми говоримо зараз про грузинського лідера, я не буду називати просто фамілію в ефірі, але ми знаємо, про кого зараз йдеться. І може він і хороший для Грузії був. Ну чому він повинен керувати в нас в Україні, що в нас немає українця? І мені грузин, він покійний, царство йому небесне, він загинув, попавши в оточення, такий грузин був, Гюрза позивний. Він мені тоді сказав, Дмитро, а чому, каже, ви завжди, каже, тягнете на себе когось, каже, то москаля, то жида, каже, то грузина. А що хахлов нема, каже, своїх? От, і мене це, я задумався, це ми просиділи, через, буквально через два тижні він загинув, і я ці тут такі от думки в мене завжди от в голові от закарбувалися от його слова. І дійсно воно так відбувається. Подивитися, хто зараз бігає з прапорами, марширує, водить хороводи, ну ні одного я там українця не бачу. І вони ще з тої сторони нас звинувачують, кидайте зброю, йдіть на Київ. Ну, запам'ятайте, ніколи в житті нормальний, адекватний воїн, який стоїть на передовій, захищає батьківщину, не кине автомат посеред бою, не піде на Київ. Ну ти як, піти на свою столицю. Я коли чую слова «йдіть на Київ», нас обстрілювали на наших бойових позиціях в Мар'їнці, обстрілювали з БМП, і на БМП було напис був на Київ. Тому якщо мені говорять на Київ, мене це зразу асоціація складається з тими людьми, і тому не треба дратувати так хлопців. Тому я кажу, поки прийдуть до влади от, патріоти, які дійсно займуть, які не будуть думати про кишені, про гроші, бо у нас тільки дорвається до корита, лиш би до корита, і все. Все, далі йдуть гроші. Далі все вирішують гроші, туди зайдеш гроші, туди зайдеш гроші. От, тому це, ну, це така болюча дуже тема, і можна про неї дуже довго говорити. Але я кажу, тільки українці змінять Україну, інакше нічого не доб'ємося. Як ви оцінюєте рівень довіри українців до силових структур? -10%. От зараз на даний час. Але починаємо, я хотів би акцентувати увагу, козацькому роду немає переводу. Все-таки воно є в наших коріннях. І в цьому, от приклад у нас дуже гарний, подає Володимир Масейко, він більше скаже про козацьке. Відродження оцього козацького духу, дійсно вільного такого, але дисциплінованого, не так, як по Катерині. Це дебоширі і піяк, козаки, це дебоширі і піяк. Ні, це організована структура, яка, і, до речі, ми подали один із законопроєктів для відновлення і узаконення дій козацьких організацій. Більше про це Володя розкаже. Ну, я ще вернуся, що потрібно Україні. Україні зараз необхідно єднання, тому що завжди Україна програвала, коли було роз'єднання. І можна згадати і 19-й рік, і від Володимира Великого, можна ще так казати, і Козаччина, коли роз'єдналися, згадати Батурин, все. Все, що робиться Україну, москаль, бо мені Росія, не язик не повертається, бо це гарний корінь, Русь, і воно наша, Київська Русь. Розумієте, вона старається роз'єднати. І, на жаль, дуже багато таких є і на Тернопілі людей, які стараються роз'єднати, кинути якийсь розбрат в організації. Це Боже збав таке робити. Тільки в єднанні наша сила. Ну, а українське козацтво – це завдяки от таким громадським організаціям, якими ми стояли разом на Майдані, спілки офіцерів, автомайдану, воно почало трошки розбудовуватись. Ми взяли такі напрямки, як військово-патріотичне виховання, територіальну оборону. Ми приймали участь в територіальній обороні. Це дуже важливо. І ті ж територіальні обороні ми залучали молодь для територіальної оборони, щоб вони вчили, що та армія не є страшною, що треба вміти. Ви ж пам'ятаєте, що колись, якщо не служив в армії, це дівчина замуж не виходила. Чому? Тому що був напрямок в школах патріотичного виховання. Це дуже важливо, що ми зараз хочемо достукатись до кожної школи. А це зробити дуже легко. Зараз вертаються хлопці з АТО, яких просто, от, це така порада нашої освіті обласні, дати вказівку директорам, щоб вони залучали тих АТОвців до такого патріотичного виховання, щоб вони йшли в школи, розказували, показували, що така армія, що то не страшна якась така структура, що там от підеш, тебе вб'ють. Ні. Колись теж і вбивали, і були і Афганістан, був, і багато інших гарячих точок.
Ну і в нас такий напрямок, що ми їздимо в села на фестивалі, але попри то ми показуємо, що там якусь виставку зброю, розборку автомата, бо повірте, може Діма мені не дасть брехати, таких приймали в армії, йшли люди, що він не знав, що таке, як той автомат. І коли я запитував сам особисто, для чого розбирається автомат? Ну так треба. Ні, так не треба, бо він може заклинити і це твоє життя. Його треба чистити час від часу. І багато інших таких речей треба вчити. Ну ми зараз такі є посівник, організатора та інструктора військово-патріотичного виховання, таборові правники і багато інших таких речей, які ми зараз хочемо впроваджувати в те життя. Ну, що ще хочу сказати про волонтерство. Ну, в Козацьці волонтерство було, є і буде з таким одним важливим напрямком. Ми не є якась така велика волонтерська структура, але ми є. Допоміжна структура. Чому? Тому що це волонтери не тільки їдуть з Тернополя, а їдуть зі всієї України. І цей потік добра, злагоди, миру, воно якраз доходить до того бійця. І одна з зараз ми робили такий приклад зробили. Від людини для бійця, бійцю для людини. Тобто ми займалися волонтерством в Чорткові, в Семете Заводське, в школі. Ми провели такий захід. Люди ліпили вареники. В той же ж момент ми поставили виставку зброї, показували дітям військово-патріотичне виховання і робили, варили куліш. Тобто таке велике об'єднання. Тобто люди давали військовим, а ми від імені військових дякували ж тим же ж людям за їхню підтримку. Бо вона дуже важлива, ця підтримка, ця ниточка. Там на сході. Такі напрямки. Ну, роботи, повірте, не початий край, бо тільки в цьому році ми провезли більше 130 акцій. А на той плануємо, я думаю, більше, бо в нас вже до вересня місяця 2018 року, кожен місяць, запланована якась військово-патріотична акція, волонтерство і так далі, інші речі. До речі, тут би не помістились всі громадські організації, які цим питанням займаються. Я б хотів тут відзначити, і, ну, як його назвали в газеті номер один, лицар волонтерського руху Василь Конько, тільки недавно от повернулися вони. Тому це дійсно дуже важливий елемент. І я хотів би дуже важливе в правовому полі. Національно-патріотичне виховання, воно зараз опрацьовано на всіх рівнях. Нам треба більш активно займатися гра, сокіл-жура. Це ж якраз і є один із елементів цього виховання, національно-патріотичного виховання. Займаються цими пластуни, займається спілка української молоді, обереги є такі організації, якими цими напрямками займаються. Просто от, з громадського боку і з боку владних структур, я хотів би особливо до просвітян звернутися, бо дійсно просвіта. Наше суспільство зараз потребує такої потужної просвітянської діяльності. Я дякую вам за розмову. І нагадаю, сьогодні гостями студії були Олександр Варакута, голова Тернопільської обласної організації Всеукраїнського громадського об'єднання «Спілка офіцерів України», Володимир Мосейко, наказний отаман Тернопільського краєвого КОША, і Дмитро Гайдуцький, голова громадської організації «Автомайдан Тернопіль», боєць-доброволець. До зустрічі в ефірі.